Місцева жителька Тетяна прийшла безкоштовно отримати медикаменти у волонтерів фонду Сергія Притули та клініки «Здраво», які приїхали до Первомайського. Жінка каже, страждає від анемії. Ось видали, от давлення, і все. А остальне треба в тіки купляти. Вистачає, ну, в місті набагато дешевле. Отримала безкоштовні ліки від волонтерів і Олена. Від давлення, і від цукру дали мені 3 рази в день пити. Ну, це вони другий раз приїхали, ці врачі. І вчора якісь були платні врачі, але я не була, бо мені було плохо. Лікар-волонтер Сергій Петренко каже, їздять з волонтерськими місіями в різні деокуповані громади. Працюємо в амбулаторіях, приймаємо народонаселення, надаємо консультативну допомогу, також допомагаємо ліками, які є в наявності. Ми привозимо ліки стосовно серцево-судинних захворювань, гіпертонічних хвороб, ендокринних захворювань, перев'язувальні матеріали, знеболювальні. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, в громаду приїжджають різні організації, які доставляють безкоштовні ліки. Ми співпрацюємо із волонтерами із Чернівців, ми співпрацюємо із волонтерами із Одеси, співпрацюємо із волонтерами благодійного фонду «Здраво». Навіть у 22-му році під час активних прильотів велику медичну допомогу нашій громаді надавали такі організації, як «Лікарі без кордонів», потім «Аліма». За словами Коровая, до повномасштабної війни на території громади працювали 3 аптеки. Внаслідок російських обстрілів всі 3 були пошкоджені. На сьогодні, на жаль, стаціонарно працює лише 1 аптечний пункт. Це в Первомайській АЗПСМ. По інших селах курсує мобільний шпиталь Українського Червоного Хреста. Частково видаються ліки по державній програмі, безкоштовні ліки. Фармацевтка єдиної функціонуючої в громаді аптеки в Первомайському Ірина Ярошук каже, поновили роботу аптечного пункту у вересні 2023 року. Працюють 6 днів на тиждень – з 8 до 16. Люди замовляють які ліки. От, і ми в термін там 2-3 дні поступають, заказуємо на базі і привозять ці ліки, отримуємо ми 2 рази на тиждень. Багато людей розбирають, особливо коли йде простудне заболівання, ну і сердечне, і давлення, так як багато людей похилого віку. За потреби в Первомайське люди з інших сіл добираються маршруткою або власним авто. Директор медичного центру первинної медико-санітарної допомоги Павло Цопа каже, проблем з наявністю ліків у громаді немає. Всі інсулінозалежні хворі отримують його централізовано. Якщо ця людина не має можливості поїхати отримати ці ліки, бо вони тільки в міських аптеках, ми їм самі отримуємо і завозимо. Є ще програма реімбурсації. Тобто це програма, яка дає можливість виписувати певний перелік ліків, які ми виписуємо хворому безкоштовно, він отримує їх або з невеличкою доплатою. Каже, для того, щоб скористатись цією програмою, має бути заключена декларація з лікарем в громаді, де проживає людина. Станом на вересень 2024 року в Первомайській селищній громаді проживає 4034 людини. До повномасштабної війни тут жили майже 10 тисяч місцевих, говорить начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.